Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні ми в гостях у відомого закарпатця, який балансує між кулями і студентами, читаючи їм лекції з окопу. Вірно, ви догадалися. Ми в гостях у Федора Шандора. Вітаю. Доброго. Власне, ви вже 4 дня в Ужгороді. Розкажіть, перше, що приїхали, зробили? Ну, власне, з усіма друзями зустрівся, ну, максимум, який міг зробити, і кілька зустрічей, які, я думаю, невдовзі вас порадують. Сподіваюся, ви нас підтримаєте висвітленням, тому що без вас ми просто білий папір, це інформаційне суспільство, тому декілька туристичних атракцій невдовзі будуть презентовані на території Закарпатської області. Ну, без інтриг. Не буває, як то кажуть, ну, з Федором, Федоровичем точно. Добре, розкажіть, будь ласка, яка мета вашої поїздки? Мав два такі специфічні завдання, тому і відпросився від свого керівництва. Була сесія обласної ради, я депутат Закарпатської обласної ради, і у нашому підрозділі служать солдати, які пройшли війну. Це боги війни, вони громадяни Білорусі, і внаслідок певних колізій юридичних не можуть отримати громадянство України, тому треба було звернення від сесії обласної ради або від обласної ради до президента України про надання їм громадянства, щоб вони мали не тільки статус учасників бойових дій, а і могли здійснювати свою цивільну діяльність на території України. Тому це потребувало безпосереднього присутності тут на території Закарпатської області, щоб всю паперову волокиту проконтролювати, щоб вона не була в довгому ящику. Бо довгий ящик для цих хлопців, які віддали своє найцінніше життя в ім'я України, ну, потрібно проконтролювати. Я взяв на себе цю місію, слава Богу, все вдалося. І другий варіант, другий момент, чому приїхав, співпало кілька моментів. Це історичний момент, 175 років як ювілей, співпало момент туристичної діяльності, це безпосередньо явище, яке зафіксує і для туристів, і гостей міста Берегова. Це 1848 рік, революція, яка очолювалася Лаєшем Кошутом, яка була дотична до історії нашого краю, Закарпаття. Колись у відомого романіста, який написав «Карпатську рапсодію» Бела Іліша, було написано: «Ми із дідусем часто бували, відпочивали біля абрикоса, який називалося дерево Кошута. Це було великий абрикос у центрі міста Берегова, під яким, за легендою, всі знали берегівчани, сидів генерал Бем і Лайош Кошут і розробляли план проти російської армії, очолюваної генералом Пацкевичем. Це були люди мудрі, це були люди бойові, які боролися за незалежність Угорщини проти Росії. І абрикос на якомусь етапі зникла, тому ми вирішили відродити цю історичну спадщину. Раз, посадити абрикос. Друге, будівля збереглася, це зараз школа номер 4. Імені Лаєша Кошута у місті Берегово, такий, да, момент. Міський голова Берегова Золотана Бабяк з радістю відгукнувся на це, було освітлено це з історичного боку, і зараз Берегов має і історичну родзинку, і відзначили ювілей не простою конференцією, а конкретною дією, і безпосередньо з'явилася нова туристична атракція в місті. Як, власне, вам вдається балансувати і обов'язок відносно батьківщини, і улюблена робота в Ужну, і ще й туризм, і чимало ще проєктів, я впевнена, про які ми не знаємо? Ну, ви знаєте, на фронті є люди, які були підприємцями, які були викладачами, студентами. Зараз в армії неймовірна кількість інтелекту. IQ армії зараз може позаздрити будь-яка топова фірма не тільки України, а світу. Наповнення
прогресивною апаратурою світу, типу, починаючи від старлінків, закінчуючи тепловізорами чи дронами, такого наповнення в Україні не було, не то що в армії, а взагалі як за весь час. Тому це чудовий момент створити нові інституції, створити прогресивні дії. Я скажу, що вдається тільки тому, що ти маєш маленький момент мати. Любити ту землю, на якій ти родився. І все. Більше нічого. А відповідно, якщо ти любиш ту землю, любиш родину, сім'ю, і ти ніколи не даш ту землю знищити, засмітити варварами, вбивствами, кров'ю, ти віддаш свою кров, щоб її захистити. Тому зараз армія – це відображення, повне відображення всієї нації в реалії. Починаючи від маргіналів, закінчуючи елітою, починаючи від інтелекту, закінчуючи іншими професіями. Так? Тому це повне відображення суспільства. Не завжди так було, але так дав Бог. І зараз Інститут армії наповнений всією нацією, всіма особливостями українського народу. Як сім'я? Підтримує? Сумуєте? Звичайно. Я вам скажу так, я творча людина, а творчі люди з сім'ї завжди, іншу роль там завжди, почекаєш, потім ще встигнемо. Я стараюся. На цьому крапка. Добре, поговоримо про фронт. Перші враження, коли ви побачили пекло, коли ви побачили це не по телевізору, а в реалії. Що відчували? Чи ці почуття страху вам, як і всім людям, притаманні? Ті моменти, які ми побачили на відрізку, де ми стояли із квітня місяця минулого року, 22-го, із 68-м батальйоном біля Ізюма в межах Слов'янська. Якщо б не було страха, ми б не навчилися боятися. Не навчишся бояти, війну треба поважати. Є правила війни. Будь-яке правило дорожнього руху і війни пишеться кров'ю. Якщо ти не поважаєш ці правила, ти залишаєшся на полі битви. Якщо ти знаєш і поважаєш ці правила, ти безпосередньо тоді включаєшся в цей режим, використовуєш всі той потенціал, який ти знаєш, і інтелектуальний, і моральний, і психологічний, і використовуєш на благо не тільки себе, тому що фронт ззади, права, зліва – це твої друзі, ти на всякий випадок дивишся, чи вони за тобою дивляться, а вони дивляться, чи я за ними дивлюся. Тобто виникає таке братство негласне. Тому на фронті ми навчилися слухати. Слухати, що летить. Навчилися дивитися, що йде, навчилися розрізняти свій чужий по звукам, по запахам, по всьому. Всі чуттєві моменти зростають. Потім наступає, звичайно, якесь розслаблення. Є речі, які залишаються відбиття. Сон, специфіка харчування, худаєш, потім різко поправляєшся, потім знову з'являється самодисципліна. Хочеш бути ситий – сам, хочеш бути чистий – сам, хочеш, щоб було все гаразд, сам чистиш нікому. Тобто все сам. Самодисципліна і дисципліна – це явища, які з'явилися безпосередньо у мене особисто. Тобто змінила війна всіх. 24 лютого вплинула на життя всіх українців і вас також. Однозначно. Навіть той, хто думає, що не змінилося, воно змінилося опосередковано. Всі є 100% учасниками, навіть той, хто прячеться, чи хтось там здійснює якусь діяльність, на яку звертають усі увагу. Мене питають часто, як ти відносишся до того, що люди в тилу веселяться, а ти там воюєш. Кажу, так я за це і воюю, щоб вони веселилися. Що вони наповнюють бюджет, вони не втікли. Вони не злякалися, вони залишилися українцями. Неважливо, якими вони залишилися українцями. Ми будемо вибудовувати цей істеблішмент, еліту. І це Україна стала трендом у світі.
Нема такої країни в Організації Об'єднаних Націй, щоб яка не знала, що таке Україна. Є держави, які є членами Організації Об'єднаних Націй, і не всі, хто там сидить, знають, що є така держава. Да? Там, коли всі сміються, як то так? Ну, наприклад, Сполучені Штати Мікронезії є така держава, чи там Науру, чи Кірібаті, Тувалу, чи Есватіні, бо деякі держави міняють свої назви. Я вже не питаю, які в них столиці. Да, це взагалі буде завал. Чи яка це парламентська, чи монархія, чи ще щось. Вони голосують, вони здійснюють, а про Україну знають всі. І вони, і великі, і маленькі. Всі знають про Україну. Є моменти, коли ти заслуговуєш це якимись довготривалими діями. Україна веде війну на розділі цивілізацій. Освічених цивілізацій і неосвічених цивілізацій. Вибирайте, у вас є вибір. Да? Варварів, да? І інтелектуального освітнього соціуму. Да? Європи і нігіло, нічого. Да? Тобто, світу треба просто вибрати. А Україна показала, ось ми заради вашого комфорту, північно-атлантичного комфорту США, Канада, Європа, заради того, що зараз око Саурана відвернено від Африки, Азії, від Сирії, від Туреччини, Курдистана, від Нагорного Карабаха, від Абхазії, Осетії, від Придністров'я, де цей орк, вандал знищував, убивав, насилував, від насильства в Малі, Центральноафриканській Республіці, від Нікарагуа, де здійснюється вбивство. Відвернута на Україну. Україна на себе взяла глобальний світовий удар. Хтось порівнює це із світовою, да, геополітикою. Так, це геополітика. Хтось каже, що це третя світова війна. Якщо брати інформаційно, так, звичайно, так. Ми її виграли. Нам тепер треба її зафіксувати. Що вами рухає? Ну, любов до тої землі, де я живу. Де мої батьки, тут мої 7 поколінь на території Закарпаття і... Це й рухає. Ми воюємо за освічену націю, це ваші слова. Так. Скажіть, як вам вдається поміж кулями читати лекції? Є такий момент, коли ти не думаєш про це, і пара – це той момент, коли не думаєш. У мене, наприклад, буває інколи, що студенти там десь граються, чи хтось не вийшов в ефір безпосередньо лицем, а тільки поклав аватарку. Зараз програми дозволяються робити. Викладачі також знають про ці особливості Zoom, Viber, інших месенджерів. Тому рухає тим, що я знаю, що той відсоток, який слухає, який зв'язується, навіть незважаючи на те, що ми зараз, я дуже часто міняю пари зараз, оцей останній семестр, попередній я читав повністю, не було пропусків і перший під час війни, зараз просто часті переїзди, і прошу студентів, що я перенесу лекцію на інший раз. То рухає мою тою, що нація має знати елементарний базис. Це як піраміда Маслоу, да? Чи та ж сама формула Парето, що мені достатньо якісний елітний представництво у вигляді 20%, яке потім буде управляти 80%. Тому рухає знання про те, що буде далі. Це так звана військова футурологія. Я це роблю. Да? І дякуючи вам, журналістам, ви навіть, можливо, навіть ви не розумієте, наскільки ви важливу роботу робите. Ви робите просто неймовірно. Всі, хто участвує, це не картинка, по якій говорить професор Шандор, ви створюєте імідж України. Чим якісніший і більший контент іміджа України, тим нас яскравіше розуміють. Неважливо, на якій мові ви це транслюєте. Так? Буває таке, в мене було, коли журналісти із країни під назвою Албанія перезвонили, чи можуть дати інтерв'ю. Ну, здається, ну, Албанія, де там таке, теж не Бог знає, яка багата країна. Після інтерв'ю моє ще кількох солдатів, ми дали албанському телебаченню в прямому ефірі, до нас прийшли донати у вигляді медикаментів, грошей, дронів
І до нас ця держава невеличка, яка не має там геополітичне значення гігантське, да? Але люди побачили обличчя. Тому дякую вам за те, що ви нас висвітлюєте, і це також рухає. І ми готові боротися за цю цивілізацію. Трошки розкажіть, чим зараз займаєтеся. Починали як ТРО, зараз уже Збройні сили. Наскільки це можливо з безпекових питань? Трошки відкрийте карти, чим займаєтеся? Ну, 11 місяців глина, Донецька область, Харківська область, Сумська область безпосередньо виконував функції командира роти, солдати так вирішили, не вище керівництво. Бував в різних ситуаціях. І знаєте, я би сказав, що в ці моменти, мені не треба там говорити про те, що я був чи не був, мене знають моя рота. Мені цього достатньо. І думка інших мене не цікавить. Я з тими солдатами, з їхніми проблемами жив разом одинаково, тому це для мене важливо. Думки тих, чи, бо інколи питають, а чи він там не дуже легких місцях. Це скажуть за мене ті солдати, з якими ми були разом з 24 лютого, перейшли всі моменти. Звичайно, нас після важких моментів, загиблих, після втрат, відвели на відпочинок і можемо, ну як відпочинок, така не те не ротація, це легша по перебуванню зона, де менше бомблять, де менше прямих зіткнень, де менше конфліктів, ну але на війні, ви знаєте, це все міняється дуже швидко. Тому просто солдат, просто молодший сержант, просто командир роти, просто інформаційна діяльність. Що було найважче за цей от рік? Найважче було подзвонити родинам хлопців і сказати: повірте мені, ви мене знаєте, його немає. Це було найважче. Чи змінили своє відношення до смерті, до життя? Філософське. Ви філософ апріорі? Чи змінилося щось у цьому сенсі? Да. Ну, змінилося в тому, що ти розумієш, що якщо ти вже сказав, то ти несеш відповідальність за те, що ми залишаємося одною родиною. Я тепер зрозумів, що побратимство – це не сидіти в окопах і там поговорили, розійшлися. Побратимство – це брати відповідальність після війни. Всі війни закінчуються лише одним. Чи такого не було з історії? Миром. Дипломатією і миром. Всі війни, без винятку. Ну, світ показав, навіть столітня війна. Да, там французько-англійська, чи однодневна занзібарська-англійська, да, закінчилася мир. Всі без винятку. Тому і вона, і ця закінчиться миром, так, перемогою України. От це вже відбулося, треба зафіксувати. А далі наступає відповідальність за те, що люди, сім'ї, члени яких і члени сімей, яких не повернулися додому, да, не змогли продовжувати прогрес дітей, прогрес своїх родичів. Ти мусиш допомогти, щоб вони не випали із суспільних рухів. Інакше вони перейдуть у категорію маргіналів, чи категорію кримінальну, чи категорію незадоволеного суспільства. І це відповідальність не держави, точно не держави. Держава дасть гроші, але не замінить батька, сина, да, чи чоловіка. Держава може створити якісь умови, так, но не безпосередньо створить якусь нову ячейку, сім'ю. І вони мають бути ті, хто віддав найцінніше життя члена своєї сім'ї, да, повинні розуміти, що вони комусь потрібні. Це найголовніше. І тому побратимство – це то, коли ти несеш відповідальність за тих хлопців і дівчат, які не повернуться. Я думаю, що це буде моя місія після війни.
Власне, ви особистість дуже відома і дуже активна людина. Міжнародні зв'язки, чи допомагають вам залучати допомогу, волонтерити, акумулювати якісь кошти, чи щось необхідне для армії? Однозначно. Не було би змістом рухатися далі, тоді б це було таким чистим егоцентризмом. Якщо ім'я допомагає твоє внаслідок певних причин отримувати допомогу, то чим більше я буду про це популяризувати, це буде вже не стільки піар мого імені, а піар з вигодою для держави, для Збройних сил України. Чому з вигодою? Тому що є певні механізми, державний механізм він більш складний, а механізм суб'єктивний, особистий, він швидший. Так? Тому ми із друзями, з побратимами стараємося це використовувати. На якомусь етапі ми розуміємо, це зупиниться, але поки є можливість, ми будемо все робити і говорити про Україну, про Закарпаття, про спільні відносини не тільки там національно-етнічні чи релігійно-культурні, так, ДНК і так далі. Ми будемо говорити про спільну вигоду. Якщо ми сьогодні виграємо, якщо цивілізація виграє, то буде всім добре. Якщо ми програємо, то це буде безперервний процес вбивств, зґвалтувань, пожеж, руйнувань. Тому робимо просто на мир, за яким буде йти прогрес. Власне, те, що ми переможемо, це однозначно, хочеться якнайшвидше. А яке майбутнє Федір Шандор пророкує Україні? Як ви його бачите? Яку Україну, ну, через кілька років? Знаєте, я сказав такі кілька болячих моментів. Україна найбільша за територією географічно, адміністративно в Європі. Але ми програвали в деяких моментах навіть з маленькими країнками. У нас не було урбанізоване населення. У нас величезна кількість чорнозема, і населення селилося хуторським способом, і дуже тяжко комунікація йде. Це погано, але війна зробила, що люди із малесеньких сіл, хуторів переселилися у міста і стали більш урбанізованими. Вони почали бути дотичними до цивілізації, до бібліотек, музеїв, і є регіони, де не потрібно було це можу не дуже коректно говорити, не потрібно було, щоб там жителі жили. Чому? Тому що стільки немає необхідності. Якщо раніше треба було 100 чоловік, щоб пропололи там грядку, гектар буряків, то зараз для цього достатньо один трактор John Deere. Да? Тому тих 100 людей, але ти не можеш їм сказати, ви не потрібні, ваша праця ручна уже не потрібна. Це може бути на екофермі, крафтовій фермі, але для масового виробництва ви просто вже не потребуєтеся. Так, але ті люди вже не будуть мінятися в 50 років, в 60 років, не будуть міняти. Вони стають обузою для соціальних виплат, для держави, і відповідно виникає незадоволення. А війна це питання вирішила в секунду. Погані зберігаючі системи, погані будинки, які треба було обігрівати, неякісно збудовані в радянський час було збудовано, я би сказав так, 100% неякісної продукції будинок, тому що газ був отак, нафти було так, наше було будувати енергозберігаючі системи. Просто не потрібно. А війна зараз сказала, ні-ні, ми не можемо собі дозволити такі зробити речі, коли знищуються старі енергозберігаючі системи, щоб за них погані знову поставити. Тому в нас все оновлення. Ви знаєте, наша країна номер один у світі по кількості генераторів на кількість на людей, павербанків, дронів, тепловізорів, я думаю, теплих речей, професійної зброї якісної, не хоч чого. Да? Ми це будемо все використовувати і після війни, так? І після війни на користь. Тому крок України, кожен крок України, це буде не крок, це 100% успіху. Кожний крок. Бо якщо, наприклад, щоб крок в Німеччині, це буде дорівнювати там 0,1%, а в нас кожен крок буде це 100% успіху, 100% успіху, 100%. Ми будемо створювати нові тренди, да, і нові напрями. Ми будемо прогрозувати і
навіть якщо ми не захочемо, уже ніхто не буде нас питати, ми будемо трендом. Все, що ми будемо робити, буде зараз трендом. Україна стала трендом. Ну і, власне, на завершення маєте можливість звернутися до закарпатців. Що би ви їм побажали? Ну, я їм побажав би традиційно закарпатського терпіння. Вірити, що закарпатці – це ті люди, які ніколи за свою історію нікого не зраджували. Вони відчікували, вони були терплячими. І Закарпаття є тим лакмусовим папірцем, який говорить про те, що та країна, яка в складі якої Закарпаття, вона має цінніший скарб. Це не тільки географія, це не тільки культура, це не тільки якісь маркери історичні, це така енергетична, логістична зона. Тому там, де Закарпаття, там просто успіх. А успішні люди не мають мовчати про те, що вони успішні. Вони мають себе презентувати. Будьте закарпатцями. Що ж, такими закарпатцями, патріотичними, які вірять в Україну, ми приречені на перемогу. Так і буде. Дякуємо вам за таке душевне інтерв'ю. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого. Працюємо разом на перемогу.